Це словами через сад вишньову стежечка бузінька. А дальше? Там ходила дівчина Марусенька. Ага. Права люці ключик, от є серденька. Ага. Я своє серденько на ключ замикаю. Кого вірно люблю, сама ти знаю. На своє серденько на ключ замикаю. Кого вірно люблю, сама ти не знаю. Вже сонце заходить за Oh!